«Чоловік з моїм іменем» – це зріла та доросла книга про зміни, яка піднімає багато життєвих питань. Вона розповідає про чоловіка на ім'я Родвелл Вільямс, який, поховавши своїх батьків та переживши розлучення, все частіше пригадує події минулого. Він перечитує свої щоденники і усвідомлює те, що зовсім не впізнає у них людину, яка це все пережила, тобто самого себе. Я переконаний, що людина змінюється, там, знаєш, цикл кожних 7 років, і вона змінює своє там захоплення, вподобання, локації, людей навколо і стає якимось іншим. І мені здається, що впродовж життя ми змінюємо декілька таких особистостей всередині свого тіла і часом навіть себе не впізнаємо. Тому так, підсумок – це книга про зміни себе. Це вже 4-та прозова книжка Івана Байдака. Проте тут письменник зовсім інший. Це вже новий рівень літератури, де автор пише не тільки суб'єктивно, але й об'єктивно. Тут практично відсутні діалоги, немає поділу на головних і другорядних персонажів. Це текст, який змушує думати, каже Євгеній Філатов. Він починає писати про героя набагато старшого за нього. Він починає створювати набагато масштабнішу історію. Він набагато чіткіше показує саму історію, сюжет. Тобто це вже література в такому серйозному значенні слова. Презентацію книги «Чоловік з моїм іменем» відвідало багато прихильників письменника. Кажуть, Іван Байдак завжди цікавий своїм світоглядом та нестандартним поглядом на складні речі, які доступно доносять до читачів, а його романи можна розділити на цитати. Івана впевнена, так буде і з новим романом. Творчість Івана Байдака, я вже захоплююсь нею досить довго часу, тому що його творчість – це для мислячої аудиторії, тобто це не є щось таке, знаєте, стандартне, де ти сидиш і просто відключаєш мозок, а ти справді сидиш і думаєш. Книгу «Чоловік з моїм іменем» можна придбати в усіх книгарнях міста. Юлія Торконяк, Денис Довган, телерадіокомпанія «Рай».